Спортсмени Золочівщини здобули чотири медалі на чемпіонаті Львівської області з боча 2 травня 2018 року відбувся чемпіонат Львівської області з Боча серед спортсменів з ураженням опорно рухового апарату. Від Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів брала участь команда з чотирьох учасників. Усі вони повернулися додому з медалями, а саме рушчак Соломія, село Зозолі, перше місце, Борисяк Марта, місто Золочів, перше місце, Олександрович Люба, село Сасів, перше місце, хахула Вікторія, місто Глиняни – третє місце, а також друге місце у парному розряді. Нагадаємо, що метою проведення цих змагань є розвиток та популяризація виду спорту боча серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, підвищення спортивної майстерності учасників, визначення сильніших спортсменів для їх подальшої участі у змаганнях вищого рангу. Спортсмени, які здобули перші місця, попадають у збірну Львівської області, яка незабаром їде на чемпіонат України з Боча, який проходитиме у місті Одеса з 15 по 20 травня. Пишаємось нашими спортсменами та бажаємо їм наступних перемог.